Кілометрові черги на кордоні зі Словаччиною. В Ужгороді вже кілька днів поспіль фіксують зростання кількості вантажівок, що стоять у черзі до пункту пропуску. Водії фур кажуть, чекають уже другу добу та припускають, черга рухається повільно через словацьку митницю. Півтора сутки стоїмо і я думаю, ще на сутки, якщо при такій роботі. У наших обично зазвичай проходиш хвилин 15, всі служби. Постоянно нейтралка забита. Нейтралка постійно забита. От від паспортного нашого ти вже прийшов до словака зайти, займає 2-3 години. І в словака 2-3-4 години. Він тебе пускає по кругу, рентген, фіто, обратно потім. І воно дуже затягує час. Раніше словака робили, ми ставали тут, де ми стоїмо. У неділю після обіду ми ставали тут. Колейка була так, як тепер є. І ми утром в понеділок вже виходили. А зараз ні. Ну, вони старалися на вихідні дні, два рентгени в них робили. І зато скоро йшло, а зараз взагалі слабо йде. Бувало й скоріше, а бувало й довше. По-різному. Ніяких умов. Взагалі. Десь не десь є, що можна мусор викинути. А так не туалета, немає нічого, немає води де набрати. Взагалі умов немає. У Чопському прикордонному загоні, кажуть, наразі на виїзді з України стоять понад 150 вантажівок. Із української сторони жодних затримок немає. Зазвичай такі ситуації ми спостерігаємо після вихідних, коли у Словаччині, як і в інших країнах Євросоюзу, обмежено рух вантажного автотранспорту. А з нашого боку жодних збоїв у роботі прикордонників та інших контрольних служб, інформаційних систем тощо не зафіксовано.